Наша держава платить величезну ціну за своє існування і мусимо допомагати українській державі, допомагати Збройним силам України. І перший церемоніальний удар по м'ячеві сьогодні зробить уболівальник донецького Шахтаря Олександр Кісілішин, який народився у Горлівці, який з дитинства був уболівальником донецького клубу, захищав Маріуполь, Азовсталь, пліч-о-пліч зі своїм сином, потрапив у полон, і, на жаль, син пана Олександра загинув під час теракту в Оленівці. Дуже символічно, що сьогодні саме Олександр Кісілішин зробить цей перший дотик до м'яча. Палкий уболівальник донецького Шахтаря, який відвідував усі матчі на Донбас-арені, включно із наразі останнім. І прапор з написом «Оленівка» у його руках. Дійсно, це важка втрата і величезна подяка і шана захисникам України.